У спортзалі Вишнівецького ліцею черлідерки розпочинають своє тренування. Вони готуються взяти участь у всеукраїнських шкільних змаганнях пліч-опліч. Іванка Брега – одна з учасниць команди. Раніше дівчина 6 років займалася танцями. Я надію, що ми будемо йти далі, будемо вигравати перші місця і будемо йти на всеукраїнські ігри. Напрацьовуємо пластику рухів, також відтреновуємо різні пози, фігури, що дуже важливо для черлідингу. Дітки мають велике бажання зайняти велику перемогу в четвертому етапі, тому ми старанно готуємося, щоб отримати перемогу і в другому, і в третьому етапі. Всього буде 5 етапів – шкільний, на рівні громад, районний, обласний та всеукраїнський. За словами директорки обласного департаменту освіти Ольги Хоми, на Тернопільщині сформували 454 команди. Хочу зазначити, що реєстрація ще триває до 1 лютого. Загалом діти будуть змагатися у таких дисциплінах – баскетбол, волейбол, черлідинг, футзал та спортивне орієнтування. Денис Лубко для себе обрав футбол. Хлопець каже, його команда складається із 6 футболістів. Я займаюся футболом з 5 років, я був в секції, в клубі і так мені сподобалось, що я тепер тут граю. Ми тренуємось 2 рази на тиждень, щоб виграти і були кращі результати. Директорка Вишнівецького ліцею Валентина Ковальова каже, сформували 6 команд. Перші змагання серед шкіл територіальних громад відбудуться 5 лютого та триватимуть до 30 березня, розповіла Ольга Хома. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.